На базі спорткомплексу «Прометей» відбувся традиційний відкритий турнір на Кубок міста Кам'янське з тхеквондо ВТФ серед хлопців та дівчат від 6 до 16 років під символічною назвою «Прометей». Бої були напруженими, втім спортсмени мужньо відстоювали честь своїх спортивних закладів. Про те, як проходили двобої, дізнайтеся з репортажу Світлани Буряченко. Тхеквондо називають одним з найстаріших бойових мистецтв світу. Головна його особливість – самооборона без використання зброї. Окрім цього, це олімпійський вид спорту, який користується великою популярністю. На турнірі був присутній депутат міської ради Сергій Миршавка, який розповів про розвиток спорту у Кам'янському. Городські власті стараються підтримувати спорт, особливо дитячий спорт, для того, щоб діти займалися, були здорові. Всього на чемпіонаті виступило 165 бійців з Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей. Таким чином було представлено 5 міст. Традиційний чемпіонат в нашому місті проходить вже ювілейний 10-й раз. Факт, що 22 роки назад в цьому залі проходив чемпіонат України по тхеквондо ВТФ. І організатори сьогоднішнього чемпіонату там працювали в суддівському корпусі. Ось така от традиція, така приємна зв'язка. Полтавську команду на змаганнях представляли вихованці школи чемпіонів. Більшість з них брали участь у змаганнях в іншому місті вперше. Незважаючи на хвилювання, показали гарні результати та вибороли свої нагороди. Раз 8 ми точно участвували в ньому і в цьому році теж вирішили поборотися за медалі і награди. Дуже приємно, що спорт в вашому місті розвивається і на достойному рівні серйозна конкуренція, в частності в тхеквондо. На турнірі брали участь золоті призери та чемпіони, які не лише представляли свої школи, але й були суддями. Хотілося б ще поблагодарити нашого мера міста Андрія Леонідовича і нашого постійного, можна сказати, друга Миршавку Сергія за допомогу і розвиття нашого спорту. Можливо, для когось бойове мистецтво тхеквондо – це суто чоловічий вид спорту. Та Олександра, яка приїхала на турнір за перемогою, іншої думки. На танцях дуже-дуже скучно, а на тхеквондо можна побити ногами, виплеснути всю силу, весь те, що є внутрі. Такі змагання дають змогу спортсменам проявити справжній бійцівський характер. Поєдинки на даянгах були емоційними та видовищними. Спортсмени заради перемоги викладались наповну. У мене був 18-й бой. Виграв доволі трудно, був хороший суперник. Виграв все, що там 27-17. Жилет, ну все, організація неплоха, все, в принципі, понравилось. У підсумку перше місце посіли вихованці ДЮСШ номер 4 Кам'янського. Всі команди були нагороджені пам'ятними кубками, медалями та грамотами за участь у турнірі.